Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ідеальні огірочки на зиму. Огірочки ці виходять дуже смачні, ароматні, пікантні, і вони дуже швидко зникають, тому готуйте побільшу порцію. І так, нам потрібно взяти середні огірки, не маленькі і не великі, а ось такого середнього розміру. І нарізаємо їх на ось такі кілечка. Товщиною приблизно 1-2 мм. Тонко сильно їх нарізати не потрібно, щоб вони не розварилися. Ось такого розміру приблизно вони мають вийти. І також нарізаємо на півкільця цибульку. Цибульку можна нарізати і на трішки ширші шматочки. Нарізайте так, як вам зручно. Далі в миску викладаємо нарізані огірки, додаємо сюди нарізану цибулю і також додаємо сюди сіль. Все добре перемішуємо і залишаємо при кімнатній температурі рівно на 4 години. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось у мене пройшло вже 4 години, я знімаю харчову плівку. І ось бачите, огірочки трішки виділили вже свій сік. Тепер нам їх потрібно дуже добре промити під холодною водою. Все добре промиваємо і відставляємо поки їх в сторону. Беремо велику каструлю, наливаємо сюди воду, оцет яблучний і додаємо цукор. Також додаємо куркуму і гірчицю в зернах. Називається вона, якщо я не помиляюсь, козацька. Все добре перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і кипятимо її рівно 4 хвилинки. Після чого додаємо сюди огірки, ще раз все добре перемішуємо і варимо тут огірки рівно 5 хвилинок. Не забувайте час від часу їх перемішувати. Ну і тепер огірочки викладаємо по банках. Банки можна не стерилізувати. Накриваємо зверху їх кришкою і відправляємо їх в холодну духовку. Духовку включаємо на 120 градусів і тримаємо їх там рівно 15 хвилин. Після чого виймаємо, закатуємо, накриваємо їх покривалком до повного охолодження. І все, ховаємо їх, де тримаємо консервації і чекаємо зими. Але, якщо чесно, у нас вони зникають набагато швидше. Такі огірочки можна до столу подати, як і салатик, або викладати їх на бутерброди. Вони дуже смачні, тому обов'язково спробуйте їх приготувати.